я вам надам. Це Всеукраїнський форум «Україна-30», міжнародна політика, Кримська платформа як зовнішньополітичний інструмент реалізації стратегії деокупації Криму. Така тема наступної дискусії в рамках нашого форуму. Я передаю мікрофон модераторці цього обговорення. Це заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, член експертної мережі Кримської платформи Аліна Фролова. Дякую. Рада вітати всіх, і я дуже рада, що ми нарешті на такому високому рівні обговорюємо питання Криму, тому що ми всі знаємо, що з самого початку окупації Крим став дуже складною проблемою, до якої було боляче повертатися і Україні, і міжнародним партнерам. Якщо в нас було кілька міжнародних площадок для проговорення всього того, що відбувається на Донбасі, намагання вирішити питання відкритого військового зіткнення, то Крим завжди був поза увагою. З одного боку, було прийнято досить багато міжнародних резолюцій, в яких фіксувалася політика несприйняття, про що вже казала пані Джапарова. Але з іншого боку, практичних розмов про те, яка доля Криму, яка доля взагалі міжнародного права, яке було порушено, системно порушено при окупації Криму, такого системного обговорення не виникало. З моєї точки зору, як експерта, на сьогоднішній день Кримська платформа є чудовою ініціативою. Ми всі дуже багато і довго на неї чекали. Ця ініціатива вже консолідує зусилля і держави, і експертів. І це є добрим прикладом того, як загальний спротив, спротив держави, спротив громадян може змінити ситуацію. Тож я хотіла би поговорити саме про зміну ситуації. І спочатку я представлю вельмишановних гостей, з якими ми зібралися на сьогоднішній день. І ми проговоримо, потім я буду вже задавати питання, і будемо мати відкриту дискусію для того, щоб ми могли як можна більше питань обговорити. Антон Кориневич – представник президента в Автономній Республіці Крим і людина, яка буде формувати офіс Кримської платформи, так, якщо я правильно розумію, на більш пізніх основах, після, на довготривалу перспективу. Рафат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Марія Мезенцева, голова української делегації в ПАРЄ, заступниця голови комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Снавер Сейтхел Лілєв, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, що відповідає задання цифрових послуг, в тому числі громадянам на окупованих територіях. І Володимир Шейко, директор Українського інституту. Це інституція, яку, я думаю, що всі знають, але вона була створена МЗС для просування культурного контексту України в світі. Хотіла б почати з загального питання. Ми вже, пані Еміне, досить детально розказала, про що буде саміт, який задум є в Кримській платформі. Але, знаєте, побоювання, скажімо так, простих громадян полягає в тому, що події – це добре, публічні події – це дуже добре, але що на практиці зможе зробити Кримська платформа і консолідовані зусилля держави, наприклад, протягом року, да? Тому що ми розуміємо, що деокупація Крима – це така довготривала ціль, яку ми маємо на меті, але до неї треба йти, треба розуміти, як до неї йти. Тож я хотіла кожного з вас для початку запитати, що ви будете вважати гарним результатом роботи платформи і взагалі гарним результатом наступного року від сьогодні з точки зору руху до деокупації. Пан Антон, почнемо, можливо, з вас? Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую пані модераторці за це запитання. Насправді для нас, як для частини команди президента, яка працює по тематиці Криму, його деокупації та реінтеграції, звичайно, для представництва президента України в Криму, звичайно, одним з ключових завдань є деокупація та реінтеграція. Тому для нас Кримська платформа завершиться тоді, коли український прапор повернеться туди, де він має бути – в Сімферополі, в Севастополі, Ялті, Бахчисарай, інших наших містах. Тому, я думаю, дуже важливий цей меседж, який сказала пані Еміне, що у нас 23 серпня все починається. Це не кульмінація, це початкова точка руху. І тому, звичайно, що Кримська платформа
закінчиться тоді, коли Крим повернеться під контроль України. Наразі дійсно дуже важливо буде в перший час її роботи запровадити механізми, які нададуть змогу постійно цій платформі працювати, в тому числі заснувати постійно діючий офіс Кримської платформи. І також, мені видається, за певний перший час ми можемо говорити про або ж пропонування, або ж вже реалізацію певних проєктів, направлених на деокупацію та реінтеграцію Криму. Тому я думаю, що 23 серпня – це дійсно видатна дата для всіх, хто займається кримською тематикою, яка офіційно покладе початок цій великій важливій роботі. Пане Рефат, а що б ви вважали гарним результатом? Я теж пошлюся на виступ пані першого заступника міністра. Вона, коли презентувала нам основні принципи і очікування від Кримської платформи, я звернув увагу на те, що ми очікуємо підсумковий документ, в якому мають бути зафіксовані основні принципи і пріоритети деокупації Криму. Но ми не є максималістами, як іноді дехто нас вважає. Просто ми вже восьмий рік в умовах окупованого Криму. І тому мені би дуже хотілося б, щоб в цьому заключному документі після слів «основні принципи і пріоритети» була б поставлена кома і було б ще додано засоби і механізми деокупації Криму. Я розумію, що це дуже високий рівень очікування від саміту, але ми маємо до цього йти. Пані Марія, а з точки зору парламентської частини? Ви знаєте, я би тут говорила про те, що не хотілося б бачити 11-ту резолюцію ПАРЄ по порушенню прав кримських татар і взагалі українців, які проживають на окупованому Криму. Ми говоримо не просто про загальні цифри, а про 231 політв'язня, 158 з яких – це кримські татари. Це корінний народ півострова. І тому, знаєте, я би радше могла би і не присутньою бути сьогодні тут через те, який супротив був створений Парламентською асамблеєю Ради Європи, коли зрозуміли, що є чітке намагання довести до кінця цю резолюцію, отримати її висновки, оскільки це організація політико-правова, вона працює безпосередньо в серці її діяльності, є права людини, все це було перелічено, і всі експерти, які вже її аналізували, ми поговоримо про неї більш детально пізніше, назвали її найжорсткішою стосовно того, як чітко вона описує порушення релігійних, політичних прав і всіх інших, які безпосередньо окреслені в Європейській хартії з прав людини. І для мене формалізація Кримської платформи і для нашої делегації загалом 23 серпня – це невеличкий підсумок того, чим ми займалися дуже активно січня місяця, просуваючи цю резолюцію на квітневе засідання, а не так, як хотіло російське лобі, колись там в жовтні або навіть пізніше. Як ми пропрацьовували це і домагалися цього, я думаю, заслуговує окремої книги по лобізму в міжнародній дипломатії, народній дипломатії. Але першочергово для нашої делегації ми ставимо за мету, як пан Рефат сказав, принципові, практичні впровадження термінології і фактів. Ми нещодавно зустрілися з правниками, адвокатами, адвокатесами, які кожного дня працюють на окупованій території в судах і намагаються безпосередньо дістати політв'язнів, вибачте, з неволі. І саме ця резолюція допоможе це зробити. Цей практичний вимір і був нашою проміжною ціллю в міжнародному вимірі Парламентської асамблеї Ради Європи. Дякую. Пан Снавер. Так, звичайно, що непорушність суверенітету та територіальної цілісності України закріплена низкою міжнародних документів найвищого рівня. І майже весь світ об'єднався на тезі, на позиції того, що
спроба анексії є незаконною, і Україна разом з країнами-партнерами мусить і далі продовжувати цю політику невизнання. Цей контекст дуже добре було задано пані Аміне на виступі. І в цьому плані ми бачимо саме Кримську платформу як таким дуже дієвим інструментом консолідації міжнародного товариства, консолідації усіх зусиль внутрі держави. Також тут виходять на передній план саме такі тези, як і права, захист корінних народів України. Це може дуже стати дієвим інструментом в рамках деокупації Криму. Також ініціатива нашого міністерства – це саме ініціатива закону щодо перехідного періоду, де фактично ми ділимо цей період на дві частини – це період до деокупації і період після реінтеграції. І саме в контексті цих двох періодів повинні бути фокуси зроблені на спрощення доступу наших громадян до адміністративних послуг. І таким чином спрощення їх доступу до конституційного простору України. Дякую. Володимире. Я хочу почати з того, що Кримська платформа – прекрасний інструмент ще й тому, що він відбувається справді на багатьох рівнях. На рівні найвищому, на парламентському рівні, на експертному, на рівні громадянського суспільства. І тому дуже приємно, що до цих рівнів долучається також і культурна дипломатія, і публічна дипломатія, як невід'ємні способи адвокації теми Криму в міжнародному середовищі. Способи, які дуже часто дозволяють досягати результати, які не може досягти, наприклад, традиційна політична дипломатія. І фантастично також, що установчий саміт Кримської платформи 23 серпня також матиме цю культурно-дипломатичну і культурну складову, яка через різноманітні культурні гуманітарні проекти також розповідатиме гостям саміту про ідентичність Криму, про історію Криму, про невід'ємний і нерозривний зв'язок Криму з Україною, про те, яким чином зараз відбуваються порушення прав людини на окупованому півострові і так далі. І я вважаю, що цей трек не потрібно ніколи недооцінювати. Часом культурні проекти завжди в свідомості багатьох знаходяться на маргінесі свідомості, і цьому приділяється часто мало уваги. Але я вважаю, що деокупація Криму, про яку ми зараз говоримо, також неможлива буде без гуманітарної деокупації Криму через протидію тим деструктивним наративам Російської Федерації, які насаджуються активно в міжнародному інформаційному полі, про єдність Криму історично з Росією, про існування так званого кримського народу, або про те, що Україна і Крим, тобто, не мають мало спільного і не повинні існувати в нерозривній зв'язці, і так далі, і так далі. Всі ці наративи потрібно в міжнародному контексті також деконструювати засобами культури, розповідати про ідентичності, про історію, про культурні зв'язки. Мовою культури розповідати складні історії, які пов'язані з Кримом, зокрема і стосовно порушень прав людини і доли політв'язнів, про які говорила Марія. І Український інститут цим займається. Мені дуже приємно, що ми також тісно співпрацюємо з Міністерством закордонних справ, працюючи над культурною програмою саміту Кримської платформи. Тому для мене такою важливою, звісно, теж стратегічною ціллю буде деокупація, деколонізація теми Криму і окупованих територій в саме гуманітарному і культурному вимірі. Дякую. Ну, виглядає так, що Кримська платформа була розпочата як більше ініціатива з просування інтересів України за кордоном, але дуже багато аспектів, наприклад, цифровізація послуг, надання послуг, визволення наших захоплених кримських татар і українців. Це в тому числі і внутрішні питання. Да? Тобто Кримська платформа буде мати такий двосторонній інтерфейс. Ми будемо працювати з українськими громадянами, з виробленнями внутрішніх політик стосовно деокупації, а також з міжнародною спільнотою. Пане Антоне,
Що саме є пріоритетом зараз у співпраці або, скажімо, спрямованої на жителів окупованого Криму? Яким чином ми взагалі можемо захистити людей, які не мають доступу до інформації, яка надається Україною? Ми знаємо про політику переселення масово, більше 200 тисяч росіян вже завезено до Криму, що змінює взагалі, скажімо так, гуманітарну мапу півострова. Що ми можемо зробити і що є пріоритетом діяльності на наступний період у вашого офісу в межах Кримської платформи ініціативи? Насправді, я думаю, що дуже влучне ваше питання чи ваша теза про те, що Кримська платформа обов'язково має мати оцей внутрішній трек, а безумовно зовнішній трек, а саме відносини з нашими міжнародними партнерами, які веде Міністерство закордонних справ, команда пана Дмитра Кулеби, пані Емінет Джапарової. Але, безумовно, для того, щоб Кримська платформа була реалізована, ми повинні говорити і про те, що має бути внутрішній трек, який буде складатися з взаємовідносин з правозахисними неурядовими організаціями, з органами місцевої влади, місцевого самоврядування на різних рівнях, а з органами державної влади України для того, щоб мати належну міжвідомчу координацію в реалізації тих чи інших проєктів. Тому, безумовно, оцей внутрішній трек є дуже важливим саме для імплементації тих ідей і тих рішень, які будуть прийняті і під час установчого саміту, і далі будуть прийняті по ходу роботи, власне, Кримської платформи як постійної ініціативи. Тому, безумовно, це є важлива складова. І дійсно, ми всі пам'ятаємо про те, що Кримська платформа – це, по суті, один з інструментів стратегії деокупації і реінтеграції Криму. Так, ключовий, звичайно, пріоритетний інструмент, коли ми говоримо про зовнішню політику. Але стратегія деокупації та реінтеграції Криму ухвалена Радою національної безпеки і оборони і затверджена указом президента України. Безумовно, це є широкий документ, який стосується всіх сфер і, власне кажучи, всіх, хто займається питаннями Криму у нас всередині держави також. Безумовно, робота з людьми і реінтеграція з наших громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях, це один з пріоритетів діяльності всіх має бути державних органів, які працюють по Криму. І, безумовно, це один з пріоритетів представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Нам в цьому плані трошки легше, тому що ми маємо стратегію нашої діяльності, затверджену указом президента України, главою держави. Тому ми маємо чіткі завдання, чіткий дороговказ від президента про те, як ми маємо працювати з нашими громадянами. І, безумовно, це надання освітніх послуг, це надання медичних послуг, це надання адміністративних послуг, про що говорив пан Снавер, переведення великої кількості адміністративних послуг в онлайн-формат, в цифровий формат, для того, щоб ці послуги зробити доступнішими. Це розвиток сервісних хабів на КПВВ, зокрема, спочатку як пілотний проект на КПВВ Чонгар, і далі реалізувати таку саму ідею на КПВВ Каланчак. Це постійне збільшення кількості вступників з Криму до українських університетів, і ця кількість постійно росте, і держава робить кроки для того, щоб запроваджувати нові форми, надати нові можливості нашим кримським вступникам вступити до університетів. Це, безумовно, постійна робота з родинами політв'язнів, з адвокатами політв'язнів, так, для того, щоб підтримати їх в межах можливостей, зокрема, в межах комісії, яка, по суті, виділяє допомогу цим громадянам, їх родинам. До речі, сьогодні в Криму розпочинається чергове незаконне судилище над черговим українським громадянином Владиславом Єсипенком. Ми всі розуміємо, що права на справедливий суд там нема, тож закликаємо підтримати нашого громадянина і його родину в цей складний період. Тому ми чітко розуміємо, що ми маємо робити все для того, щоб максимально підтримувати зв'язки з нашими громадянами, і для того, щоб в наших громадян з Криму було чітке розуміння, що Україна їх батьківщина, що ми їх держава, і що, прийшовши до нас, вони можуть отримати те, чого вони потребують для свого захисту. Продовжуючи тему надання послуг і підтримання цього зв'язку, пан Снавер, є інші приклади країн, які зіштовхнулися з окупацією. Ми бачимо Грузію, Молдову, деякі європейські країни, які пережили процес реінтеграції.
Чи дійсно стратегія оцього пов'язання через послуги, вона, ну, має якийсь вплив? Тому що якщо більша частина людей в Криму вже є громадянами Російської Федерації через примус, але є, да, і вони отримують послуги від Росії, Росія значно обмежує отримання послуг від України, необхідність такого отримання. Да. Чи є дійсно такий тонкий зв'язок працюючим механізмом? Так, звичайно, це дуже великий вплив, і більше того, це великі можливості для того, щоб реінтегрувати наших громадян, спростити, максимально спростити надання цих послуг, адміністративних, медичних, освітніх та інше. В міністерстві ми бачимо цей процес у двох напрямах. Це перше, це переведення саме в онлайн-формат. І друге – це фізичне наближення цих послуг до наших громадян. Мається на увазі, тобто, надання цих послуг саме на пунктах перетину. І в контексті другого напряму, ви знаєте, що зараз вже створено ЦНАПи саме на пунктах перетину. І наші громадяни мають можливість отримувати там медичні послуги, освітні послуги, паспортні послуги та інше. І статистика показує, що цей попит дуже актуальний, тобто більше 2000 громадян вже скористувалися цими послугами з моменту відкриття цих центрів. А також, звичайно, що ми в рамках нового проєкту по модернізації цих пунктів перетину ми створюємо новий стандарт. Тобто модернізується не лише режимна зона, також створюються сервісні хаби. Це нового стандарту, там і адміністративні послуги, також, наприклад, з Криму громадяни мають можливість отримати медичні послуги, тестування безкоштовне, також в треку саме надання цифрових послуг триває дуже активна робота. Яскравим прикладом є буквально у маї місяці, у травні місяці ми разом з Мінцифрою запустили послугу «Е-малятка» для мешканців тимчасово окупованих територій. Саме ви знаєте, що «Е-малятко» зараз користується більше 80% громадян України. Це дуже актуальна, популярна послуга на контрольованій частині, але до цього моменту мешканці тимчасово окупованих територій не мали можливості користуватися цим. І зараз шляхом інтеграції багатьох баз даних ми створили таку можливість, тобто громадяни мають можливість отримати комплексну послугу. Це означає одразу зареєструвати народження дитини, отримати документи податкові та інше. Це дуже важливо для того, щоб повертати наших громадян в конституційний простір нашої країни, надавати можливість відкривати шляхи, щоб вони більше користувалися саме державними послугами. В цьому треку дуже важливий є застосунок «Дія», який став таким єдиним віконцем для отримання таких послуг. І громадяни насправді держава стає ближче до наших громадян, незважаючи на те, що де-факто вони залишаються в окупації, але ми точно знаємо, що державні послуги таким чином дуже близькі до них. В цьому контексті це стосується також і громадян, які вимушені були переселитися на контрольовану частину. Таких зараз близько 1,5 мільйона. І в контексті спрощення саме доступу громадян до таких послуг працює вже електронна довідка переселенця, запроваджено дуже багато адаптацій існуючих послуг до того, щоб не було перешкод для громадян цієї категорії користуватися такими послугами. Дякую. Пан Рефат, у мене до вас багато питань. Ви, напевно, людина, яка найбільше знає, що відбувається в Криму, найбільш обізнана з того, які відчуття в людей, які знаходяться там. І мені б дуже хотіло почутися, ми чули, що робить держава. Чи видно ці зусилля з окупованого Криму?
Чи сприймаються вони кримсько-татарською громадою, українською громадою? І що взагалі кримсько-татарська спільнота, включаючи тих людей, які є внутрішньо переміщеними особами, очікує від платформи, від зусиль, які, тобто куди має держава спрямовувати найбільше зусилля? Мені здається, що ми маємо всі усвідомлювати, що всі, хто живе зараз в тимчасово окупованому Криму, вони дуже ретельно слідкують за тим, що відбувається в материковій частині України, в Києві, і в тому числі ті, які не хочуть відновлення державного суверенітету України над Кримом. Подавляюча більшість людей живуть очікуваннями, бо та ситуація, яка зараз склалася в окупованому Криму, вона вже і майже тим, хто в 2014 році бігав по майданах кримських з триколором, ця ситуація довела, що без внутрішньої свободи люди не можуть розвиватися. Чого чекають кримські татари? Зрозуміло, що вони очікують дуже чітких рішень, що, які би надавали би гарантії їхнього збереження та розвитку на своїй землі у складі української держави. Чого чекають інші етнічні українці? Зрозуміло, що вони чекають того, щоб всі їхні права, як етнічних українців, як громадян України, також були б забезпечені з того моменту, як Крим буде деокупований. Отже, ті рішення, які ми зараз приймаємо, ну, почали приймати тут, і в першу чергу нещодавно проголосований закон про корінні народи, при всьому тому, що у нас всередині України є люди, які і політики, які намагаються, ну, це просто перевернути значення цього закону. Тим не менш, ми маємо розуміти про те, що саме прийняттям таких законів, які урівнюють всі складові кримського суспільства, урівнюють, не дають комусь перевагу, кримським татарам чи етнічним українцям, в Криму є три етнічні спільноти, які разом створюють майже все кримське суспільство. Це етнічна більшість росіяни, більш ніж 500 тисяч етнічних українців і близько 300 тисяч етнічних кримських татар. Так, є люди інших національностей, але їх набагато менше, ніж 30 спільнот, про які я зараз казав. Кримські татари вважають, що статус автономії має бути таким, який би надавав би повні гарантії того, що вони збережуться на своїй землі. Другі хочуть, щоб цей статус, який буде наданий Криму, він жодним чином не обмежував би їх права. Все це можливо об'єднати. І тому ми, схвалюючи прийняття народними депутатами України закону України про корінні народи в Україні, який був ініційований президентом України Володимиром Зеленським, ми зараз пропонуємо йти далі і прийняти закони, в тому числі щодо змін до Конституції України в частині розділу 10 «Автономна Республіка Крим». Я завершую. Ми маємо одночасно з підготовкою деокупації Криму створити всі правові умови задля того, щоб всі громадяни України і в першу чергу ті, хто живе в окупованому Криму, дуже чітко собі уявляли, як буде розвиватися Крим з моменту відновлення суверенітету української держави. І не менш важливе, щоб наші міжнародні партнери також
були переконані в тому, що ми маємо цілісний план і державну політику щодо розвитку Кримської автономії. Ми отримуємо те, чого не було до 2014 року. І, можливо, це було однією з причин того, що Росія вирішилася на вторгнення на Кримську землю. Дякую. Про міжнародних партнерів. Повертаємося до міжнародної тематики. Володимире, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно через культурний контекст ми можемо якимось чином вплинути на рішення наших партнерів? Так? Тому що ми знаємо, що відбуваються системні порушення. Ми говорили про знищення пам'яток на території Криму. Ми знаємо, що російські культурні інституції використовують вкрадені артефакти, той самий Ермітаж і багато інших. А таким чином вони просувають свій наратив, дійсно підмінюючи історію, показуючи, що це є культурна історія Росії, а не України. Чи мусимо ми на це реагувати, протидіяти? Чи маємо ми якийсь окремий наратив, який ми маємо просувати? І чи може культура вплинути на прийняття рішень політиками на підтримку Кримської платформи? Це вічне і складне питання. Ми віримо, що безумовно може. Тому що всі упередження, стереотипи, сприйняття тої чи іншої країни, її спільноти або різних міжнародних подій формуються, зокрема, і в гуманітарному полі. Тобто в полі медійному, в полі науковому, в полі тих наративів, які в різний спосіб насаджуються, зокрема, Російською Федерацією щодо Криму, щодо окупованих територій. І тому дуже важливо протистояти цим наративам і давати їм гідну, правдиву, цікаву альтернативу. Тому що надзвичайно важливо розуміти, наскільки глибоко часом ці наративи проникають в свідомість навіть пересічної людини, не кажучи вже тих, хто ухвалює рішення. І тому засобами культури надзвичайно важливо просувати ту адженду, той порядок денний, який Україна вибрала для себе в рамках, зокрема, і Кримської платформи. Багато країн світу вже десятиліття мають свої інституції культурної дипломатії, і недарма вони продовжують інвестувати свої ресурси, людські, фінансові, в таку діяльність, розуміючи, наскільки в умовах гібридного світу, гібридних загроз і перенасиченого інформаційного поля країні важливо мати свій унікальний голос і говорити до світу, не захищаючись, наприклад, або не заперечуючи, не опонуючи, а говорити справді те, про що нам важливо з вами говорити. І в контексті деокупації Криму, стратегії деокупації Криму, культурна складова тут є надзвичайно важливою. І вона розгортається, на мою думку, в двох рівнях. В рівні тих наративів, які Україна обирає для себе, говорячи про Крим. І дуже приємно, що буквально за кілька останніх років відбувся такий справді зміна того, як Україна в зовнішніх відносинах, саме в культурній сфері, говорить про Крим. Тому що ми нарешті починаємо говорити про кримських татар як важливу спільноту, складову, невід'ємну української політичної нації. Ми починаємо говорити про нерозривні культурні та історичні зв'язки України та Криму. Ми починаємо вводити це в різноманітні культурні події, проекти публічної дипломатії, які відбуваються в міжнародному полі. І це велика, насправді, зміна, яку нам треба самим усвідомити, тому що ще кілька років тому цього не відбувалося. Дуже багато проєктів культурної дипломатії чи України офіційної, чи на рівні громадянського суспільства у світі, були замкнені герметично на суто умовно етнічно-українській ідентичності. І ми в Українському інституті вирішили, що такий підхід ми не будемо далі розвивати. Ми маємо бути інклюзивними в цьому сенсі. І, звісно, на рівні вже конкретних практичних кроків, як я вже сказав, через культуру часто можна донести ті меседжі до тих людей, до яких неможливо буде достукатися іншими засобами, чи то засобами політичної дипломатії, чи то медійними інтервенціями або активностями. Тому що культура – це те, що викликає, напевно, найбільшу довіру. І найбільшу довіру також викликають людські історії, які розповідаються через культурні проекти. Чи то літературу, чи то театр, чи то кіно. Це все надзвичайно потужні інструменти
можна сказати, невимушеного, так, невимушеної оповіді про Україну. І це дійсно викликає надзвичайну довіру в людей, які це сприймають на рівні емоцій, на рівні співпереживання. І таким прикладом, коротко наведу, одного з таких проєктів, це такий анонс, напевно, його. Є проєкт, який називається «Крим. П'ята ранку», який ми робимо теж спільно з Міністерством закордонних справ, присвячений політв'язням, громадянським журналістам в окупованому Криму. Ми з допомогою українських драматургів Наталки Ворожбит, Анастасії Косуді, Альберта Сардаряна створили драматургічний документальний текст, який ми сподіваємося про долі політв'язнів, їхніх родин та адвокатів, захисників, який ми сподіваємося буде ставитися широко в театрах і в різноманітних правозахисних осередках за кордоном. Цього року заплановані постановки в Варшаві, в Берліні, ну і безумовно в Києві також буде прем'єра. Ми сподіваємося, що такий проект через ініціативи, власне, мистецькі, через мистецькі інституції, через громадянське суспільство буде примножувати видимість цієї теми в міжнародному середовищі, залучати до цього експертне середовище, залучати до цього правозахисників і тим самим створювати дуже широку адвокаційну кампанію цієї теми у світі. А це безпосередньо прив'язано вже до політичних цілей Кримської платформи, про які сьогодні розповідала Еміне. Тому, повертаючись до своєї відповіді на початку, безумовно, ця робота потрібна. Вона теж не закінчується 23 чи 24 серпня. Вона лише починається, і Україна має надзвичайно незрівнянно більше інвестувати в цю роботу, щоб отримати такі результати. Пані Марія, повертаючись від людських доль, від емоцій до політики, два питання. Перше, що саме міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» збирається робити надалі? Да? Є зараз прийняті, ну, дійсно дуже серйозні, змінюючи такий контекст, закони. Але що далі, які ви вбачаєте далі кроки з точки зору легалізації, деокупації, да, і просування до неї? І по-друге, хто є ті країни, на які ви спираєтеся впере? Да, ви проголосили, що ви привезли підписи турецької сторони під резолюцію. Це дуже важливо, тому що Туреччина, ми знаємо, вона відіграє ключову роль в регіоні. І ми знаємо, що Росія вже погрожувала Туреччині з приводу її там якихось офіційних заяв щодо Кримської платформи. Хто наші основні союзники, з якими ви можете зробити там кроки вперед на міжнародній арені, особливо в ПАРЄ? Дуже дякую. Я буду таким містечком всіх попередніх виступів. Останнє слово звучало – інвестувати. Я думаю, що якраз МФО, Кримська платформа, український парламент і депутати при переглядах бюджетів, при формуванні бюджетів на наступний 22-й рік повинні допомагати таким прекрасним проектам, як представлений інститут український. Тому що ці сторітелінг, ці історії, ці прекрасні конкретні приклади, які ми привозимо в той самий ПАРЄ, адже до того, як ми голосували резолюцію, ми привезли від Кримсько-Татарського ресурсного центру невеличкий буклет, який в собі і вміщав всі історії політв'язнів, які наразі перебувають в окупованому Криму. Ми самі, як народні депутати, це зробити не можемо. Тому фінансування тут є вкрай важливим, але і передача цього матеріалу на міжнародний рівень є також вкрай важливим. Будь-яка резолюція не має жодного сенсу, якщо вона не вбачає під собою людську історію. До того, що має намір далі робити міжфракційне об'єднання «Кримська платформа», воно, до речі, об'єднує в принципі весь парламент і є однією з найчисельніших МФО в українському парламенті. Це подальша робота над законопроєктами. Якщо ми, наприклад, прийняли конституційною більшістю закон про корінні народи, його треба далі пропрацьовувати на міжнародному рівні. Адже вже цього тижня ми отримали ініціативу потенційної резолюції про те, що це не відповідає, ну, звісно, від російської сторони в ПАРЄ, що це не відповідає міжнародному праву, що не враховані інтереси нацменшин, найбільш
більшою з якої є, наприклад, росіяни. Але ми розтлумачуємо це в рамках листів, інформаційних кампаній, адже є ті депутати серед 47 країн-членів в парламентській асамблеї, які можуть не зрозуміти наратив і, в принципі, навіть знаючи міжнародне право, міжнародне гуманітарне право і визначення корінного народу, що це етногенез, який населяє певну територію, не маючи власної держави для проживання, можуть піти на крок підписання такої резолюції, що стане недружнім кроком для України. Ви згадали Туреччину, це дійсно перша країна, яка підписала формат А4, це була заява про Кримську платформу ще в січні місяці, але вона є не єдиною. Нам дуже приємно бачити такі, скажімо так, складні для питань Донбасу і Криму інколи країни, як Італія, Молдова, представники Іспанії підписали цю декларацію, Польща, Литва. Ми розширюємо спектр підписантів і робили це протягом півріччя для того, щоб саме в резолюції побачити підтримку 29 країн, враховуючи Україну. Я не буду їх всі перелічувати, але 47 країн – це, звісно, більшість. І ми не побачили 73 за, так, утрималися двоє, проти 17. Для нас цікавинкою було те, що один з російських делегатів утримався. Чи це було технічна помилка, чи ні, чи навмисно. Ми навіть за мене обговорювали це. Це стало якби жартом для нас. Ви знаєте, нещодавно ми, не відтерміновуючи прийняття цієї резолюції, з правниками, громадськими активістами обговорили подальші зміни до українського законодавства. Це може стати запровадження на національному рівні, прийняті українським парламентом окремим законом по персональним санкціям акту Магніцького, які прийняли вже і країни, наші партнери. США, Канада, Балтійські країни, країни ЄС. Ми вбачаємо, що санкційний механізм повинен посилюватися і повинен продовжуватися. Ці 4 пакети санкцій від Європейського Союзу, які включають і персоналізований, і економічний, і політичний характер, можуть бути розширені саме через цей міжнародний інструмент акту Магніцького. Тому міжфракційне об'єднання продовжує свою роботу. Я хочу зазначити, що ми будемо подорожувати на КПВВ Чангар. Ми планували це на цьому тижні, але трошки переносимо цю подію і працюємо над тим, щоб висока і повноважена по правам людини Дуня М'ятович все-таки, зважаючи на міжнародне право, зважаючи на правила перетину кордону, відвідала український окупований Крим, в тому числі і Донбас, що вона не може зробити вже більше 2 років. Над цим українська делегація в тому числі працює. Дякую. Я дуже сподіваюся, що хоча б частково все те, що ми проговорювали, почують на окупованих територіях і будуть знати про те, що кроки дійсно беруться і вони робляться. Але іноді в мене складається враження, що ми стаємо дуже україноцентричними. І якщо ми говоримо про залучення наших міжнародних партнерів, ми маємо розуміти, що в них є своя мотивація. Порушення прав міжнародного права, порушення прав людей – це сильна мотивація. Але ми бачимо приклади, коли у Франції є інша позиція, у Німеччини є інша позиція, при тому, що вони є дійсно захисниками міжнародного правопорядку. Останнє питання на сьогодні ми маємо завершувати. Кожного з вас попрошу дати буквально 1-2 слова, яким ви вбачаєте, що ви скажете нашим партнерам для того, щоб... Яку мотивацію їхню ви дасте для того, щоб залучити їх до підписантів Кримського меморандуму або будь-якого там результативного документу, для того, щоб залучити їх до практичної участі в роботі над деокупацією? Пан Рефат, давайте з вас почнемо. 1-2 аргументи. Я думаю, що я повторю те, що я іноді кажу на міжнародних майданчиках. Я кажу, якщо ви відповідальні політики, то ви не можете не зрозуміти, що загроза нависла над вашими країнами і над вашими народами. Якщо ви хочете врятувати свої країни і свої народи, то у вас немає іншого виходу, як починати це з Криму, кримських татар і України. Отже, давайте разом. Дякую. Володимире.
Ми навряд чи будемо безпосередньо залучати когось до підписання конкретних документів через культурні проекти, але з наших спостережень про Україну, українські проблеми знають у світі все-таки дуже мало. Нам хотілося б, щоб про Україну, про Крим, про порушення прав людини знали всі. Але, на превеликий жаль, це не так. Україна часом просто пролітає повз інформаційну увагу, навіть не кажучи вже про пересічних іноземців, але дійсно про осіб, які ухвалюють рішення. Тому наша задача через культурні проекти зацікавлювати Україну, зацікавлювати темою, навіть складною темою. Тому що Україна надзвичайно розмаїта держава. Те, що відбувається в Криму, і культура, і історія, і ідентичність – це все надзвичайно цікаві теми для роботи і в науковому середовищі, і через культурну дипломатію, і через різноманітні інформаційні кампанії. І мені здається, що тут наша основна задача – зацікавлювати, щоб ми були, в принципі, цікаві, щоб ця тема була цікава. І тоді вона з'явиться на порядку денному, тоді вона зацікавить персонально людей, які будуть братися за цю тему. І таким чином, сподіваюся, ми і підсилимо всі зусилля політичні, які довколо Кримської платформи застосовуються. Дякую. Пане Антон, що ви говорите нашим міжнародним партнерам, коли ви возите їх, наприклад, на лінію розмежування зараз? Ну, от ви знаєте, я якраз от хотів, в мене теж виникла така ідея, коли я почув ваше запитання, хотів сказати, що станом на зараз, з вересня минулого року, 16 делегацій іноземних посольств побували на адмінмежі з Кримом. Ми сподіваємося, що вже завтра буде черговий візит, і ми постійно здійснюємо цю діяльність. Ви знаєте, коли вони стоять на оцій червоній лінії, і коли вони бачать не за декілька сотень, а за декілька десятків метрів великий бігборд, де написано «Внімання, государственная граница Російської Федерації», от всі вони кажуть про те, що це дуже важливо для розуміння того, що насправді Крим і те, що Росія зробила в Криму і продовжує робити, це не українська історія. Це загальносвітова історія найбільших порушень міжнародного права в сучасному світі. І держави, які звикли грати по правилам, звикли жити на основі основних принципів, закладених в ключових міжнародних документах, безумовно, повинні на це реагувати. Але я хочу підтримати те, що казала пані Марія. Мені здається, що оця емоція у відношеннях до Криму і до історії Криму і кримчан, вона дуже важлива. Я думаю, що якраз Кримську платформу в тому числі ми будемо використовувати для того, в хорошому сенсі використовувати для того, щоб Крим для іноземних партнерів це не був лише папірець А4 чи електронний лист в імейлі, а щоб це була певна особиста емоція і особисте певне розуміння і залучення. І, звичайно, я щиро сподіваюся, що механізми Кримської платформи ми зможемо використати для реалізації конкретних проєктів, як короткострокових, так і довгострокових, на основі яких і наші партнери будуть бачити, що можна робити реальні, хороші речі для пришвидшення деокупації Криму. Дякую. Пан Снавер. Так, звичайно, що саме незаконна спроба анексії, яка є незаконною, вона створила дуже великі ризики. Зараз ми спостерігаємо і гуманітарну кризу на тимчасово окупованих територіях. Ми бачимо, що країна-агресор продовжує політику щодо патріотичного виховання і молоді, і створюють перешкоди до виїзду молоді на навчання у вільну Україну. Тому в цьому контексті дуже важливо розуміти усім країнам-партнерам, що таким чином ставиться під сумнів питання недоторканості державних кордонів в європейському регіоні. І тому Кримська платформа має дуже великий потенціал для того, щоб консолідувати такі зусилля усіх країн-партнерів і приділяти більше уваги саме питанням безпеки, питанням гуманітарної кризи, яка створюється на тимчасово окупованому Криму. Дякую. Тож я дякую всім учасникам за цю дискусію. Зі свого боку, як представник експертної спільноти, я б хотіла сказати, що
Ми дійсно сподіваємося на те, що Кримська платформа в тому числі стане такою площадкою для формування нової культури спілкування і вироблення спільних рішень усіма гілками влади, експертним ком'юніті, громадянським суспільством. Наразі ця ініціатива є саме такою, і ми дуже будемо сподіватися, що вона збережеться саме в цьому руслі. Друге, це головне, надати можливість дійсно нашим партнерам зацікавитися темою. І ми вбачаємо, що підняття кримської теми і виведення її лише за тему українського болю, такої невирішеної проблеми, воно саме надасть можливість міжнародного контексту і залучення міжнародних партнерів. Тому що східні проблеми, ми бачимо, має Японія, східні проблеми, ми бачимо, має Австралія. Є дуже багато питань щодо порушення міжнародного морського права. Є багато тем, до яких може бути залучене міжнародне ком'юніті. На жаль, мені тут говорять, що ми маємо закінчувати для того, щоб не затримувати наступних спікерів. Тож я дуже всім дякую і дякую аудиторії і сподіваюся, що нас саме дійсно почують. Екологія, ніхто не сказав. Дякуємо усім учасникам.